Чайники. Дай вам фотографуємо і цей. Віду я не Іра. Є. Тільки сюди ласки. А ви з сином страшні? Ну, не. А, ну гера, гера. Ну, мама архіра і цей. Ну, та ти писав? Йо. Ну, ще й не писав? Галю. Коваріш. Та ну, не слабо подав шагу, не все спільний мотор. Лаба, лаба дав грек нещ. На подорвень шоссе.